В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні в випуску ви побачите. В Одесі відбулася урочиста церемонія прийняття до складу Військово-морських сил України патрульних катерів США. Дитячий майданчик на території мікрорайону Вузівський в занедбаному стані і становить небезпеку для малюків. В Одеській обласній організації Українського товариства сліпих відзначили Міжнародний день осіб з глибоким порушенням зору. В Одесі 13 листопада в практичній гавані відбулася урочиста церемонія прийняття до складу Військово-морських сил України трьох кораблів – двох катерів класу «Айланд», «Слов'янський», «Старобельськ», привезених з США, а також побудованого в Сингапурі пошуково-рятувального судна «Олександр Охрименко». У церемонії взяли участь представник НАТО Джозеф Пеннінгтон і заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Анатолій Петренко, які спільно з командуванням ВМС передали командирам екіпажів прапори, які відразу підняли на кораблях. За словами Анатолія Петренка, ці судна значно посилять військово-морський потенціал нашої країни і будуть сприяти забезпеченню безпеки в басейні Чорного моря. Він також подякував колегам США за подарунок двох кораблів і підтримку в підвищенні обороноздатності України. У свою чергу, тимчасово повірений у справах США в Україні Джозеф Пеннінгтон зазначив, що для американців честь допомагати Україні в захисті її територіальної цілісності і незалежності. А також пообіцяв, що найближчим часом будуть передані ще три аналогічних корабля, які підвищать рівень безпеки і протидіятимуть контрабанді в регіоні. В Одесі свої закони і свій суд. Вони стоять на захисті інтересів міської влади та пов'язаного з нею бізнесу. За місцевими законами, що діють тільки в нашому місті, приватна фірма може перегородити вулицю шлагбаумом і брати гроші за проїзд. Суд визнає це правильним. Обласний апеляційний суд розглянув скаргу одесита Вадима Оксюти на рішення Приморського районного суду. Позивач вимагав прибрати шлагбаум на вулиці Каманіна, поставлений компанією «Аркадія Сіті». За проїзд по міській дорозі загального користування приватна фірма бере гроші. Не за парковку на приватній території, а за проїзд по вулиці. А якщо хтось не згоден платити, приїжджають тітушки і починають бити. Дозвіл на цей, так би мовити, бізнес дала, звичайно ж, наша місцева влада, міська рада під керівництвом Геннадія Труханова. Приморський районний суд, як завжди, підтримав мерію і дружніх її підприємців. В апеляційній інстанції позивач намагався втовкмачити суддям, що не можна здавати в оренду вулицю міста і закривати вільний проїзд. Це не парковка, а міська дорога. Але всі троє суддів Одеської апеляційної колегії трактують закон по-своєму. Шлагбаум посередині вулиці в Одесі ставити можна. Саме в Одесі. Тому що ніде більше такого немає. Сьогодні судова система продемонструвала, що вона, по-перше, не захищає людей. Вона стоїть на обслузі, зокрема, цей суд стоїть на обслузі галантерніка Труханова. Не вистачає у них чи сміливості, чи чогось іншого для того, щоб захистити наші права. Але боротьба продовжується, буде подана касаційна скарга. Тому що я не розумію, яким чином можна передавати в оренду вулиці, дороги, ставити шлагбауми і перешкоджати проїзд. З рішення суду випливає, що будь-який одесит має право орендувати вулицю, встановити шлагбаум і збирати гроші за проїзд. Але дозволяють це тільки обраним. Адже Одеса живе за своїми законами. Точніше буде назвати їх поняттями. Олександр Виноградов, Альберт Наумов, телекомпанія «Круг». Дитячі майданчики повинні служити для відпочинку та розвитку дітей. У нас вони часто доведені до потворного стану. Грати на них неприємно і навіть небезпечно. Один такий об'єкт соціальної інфраструктури розташований на території мікрорайону Вузівський. Дитячий майданчик між будинками номер 47 і 49 по вулиці Олександра Невського здалека виглядає як новий. Веселі малюки із задоволенням катаються на гойдалках і ні на що не скаржаться. А у дорослих причини поскаржитися є. Ось ця гнила дерев'яна споруда колись, швидше за все, ще в радянські часи, була пісочницею. Те, що в ній насипано, піском вже назвати не можна. Це більше схоже на дорожній бруд. Гірка, така блискуча на вигляд, є серйозною небезпекою. Посередині залізо проржавіло наскрізь і невідомо, коли саме відвалиться. Може бути навіть з дитиною. У нижній частині металевий лист тріснув і відігнувся. Уявіть, що буде, якщо на швидкості зачепиться за нього навіть підметкою. Железна горка, з'їжджаєш в неї і царапає от ребенок собі спину, а якщо це літо, то і ноги, і, ну, як би дуже неприємно, а якщо це зима, то портить одежду. Пісочниця дуже грязна, вся собаки там дворові, як би живуть без піска. Ну, як би площадка дуже стара, ще з совєтських времен.
конечно, нуждается в замене, ну, чтобы как бы ее улучшить. Чтобы было вот чисто, вот видите, как для детей листья, вот, песочек, чтобы добавили. Там вот тоже с этой горки спускаются дети прямо в грязь. Я думаю, що це треба зробити. Хтось з місцевих жителів написав на міський сайт звернення громадян. Реакції ЖКС поки не видно. Та й якою вона буде? Скажуть, що в бюджеті немає грошей. Або пообіцяють включити ремонт майданчика в план роботи наступного року. Якщо з'являться гроші, простіше батькам самим відремонтувати хоча б гірку і пісочницю. Нове покриття, асфальт або плитка буде дорого коштувати. Від комунальних чиновників толку добитися складно. Але вимагати все одно треба. Інакше, навіщо вони потрібні? Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія. Одеський житловий будинок номер 17 по вулиці Лейтенанта Шмідта розташований на міських катакомбах. І, за словами жителів, будівля стрімко руйнується, через що прибудинковий простір перетворився на аварійні перешкоди. Наприклад, вода не завжди доходить до верхніх поверхів, а комунальні служби, у свою чергу, ігнорують скарги мешканців будинку. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Одеський дворик будинку номер 17 на вулиці Лейтенанта Шмідта може, образно кажучи, огорнути лише своєю тишею у досить жвавій частині міста, але ніяк не безпекою. Наш дом дуже старий, йому літ 100. Уже проблеми в домі такі, що каналізація, труби всі старі. Діло в тому, що там ще стоїть гончарка, ось це така глиняна труба. И она лопнувшая, и бывает постоянно перебои с канализацией. Вода очень плохо на верхние этажи поднимается. Довгий час тріщини на фасаді будівлі і карниз, що руйнується, були лише своєрідною у лапках прикрасою. Але зовсім нещодавно цей, так би мовити, декор мало не позбавив життя мешканців будинку. Люди виходили з коляски, літом виходили з коляски, теж падали. Карнизи падають на голову. І, як кажуть мешканці, причиною стрімкого руйнування фасадів поява тріщин як зовні, так і всередині будинку є не тільки дах, який прочекає, і ржаві ливньовки, але й і осадка будинку. Все сіло, все провалюється, а лежиш тихо у нас, тільки слышно, як ухо і дом садиться хорошо. У многих тріщин ось тут по повній програмі, от у всіх. За словами мешканців, крім двірника, ніхто з працівників міських служб, які наділені повноваженнями і обов'язками, пов'язаними із благоустроєм прибудинкової території, у двір більше не заходить. Але, як можна бачити, двірник тут теж нечастий гість. Мешканці будинку, до речі, як і багато одеситів, задаються питанням, куди ж все ж таки йдуть гроші, які вони оплачують за послугу у БПТ. І кажуть, що не будуть сидіти склавши руки і чекати, поки будинок зруйнується. Небайдужі люди збираються терміново вживати заходи і будуть відстоювати свої права. Можливо, навіть у суді. У мережі з'явилося відео обвалення стелі в будівлі головного управління поліції на вулиці Єврейській, 12. Двоє людей госпіталізовані. Зневажливе і халатне ставлення до тяжкого технічного стану більшості пам'яток архітектури в Одесі широко відомо. У старому центрі, де поки ще живе більшість корінних одеситів, що ні будинок – пам'ятка архітектури місцевого або загальнодержавного значення з індивідуальною цікавою історією. Однак часто навіть домогтися установки відповідної таблички, на що втім відділяються гроші з держскарбниці, важке і малоперспективне заняття. На жаль, це тенденція, що стала стійкою традицією час від часу, призводить до трагедії. Обвалення карнизів, ліпнини, фрагментів будівель до гуманітарно-морально-естетичних, а пряме попадання в людей до важких травм, іноді летального результату. Не пощастило двом людям, які опинилися 11 листопада в робочий час на головних сходах приміщення головного управління МВС в Одеській області. Надзвичайна подія сталася між другим і третім поверхом, де раптово обвалилася стеля. Під обвали потрапили два співробітника карного розшуку, які в цей час йшли по сходах. Їх госпіталізували в Єврейську лікарню. Як стало відомо, у одного з них, крім садин і струсу мозку, діагностували закриті переломи обох ніг. 13 листопада у всьому світі відзначають Міжнародний день осіб з глибоким порушенням зору. В Одеській обласній організації Українського товариства сліпих цей день відзначили концертом, а також обговорили актуальні проблеми незрячих і слабозорих людей.
13 листопада 1745 року у Франції народився Валентин Гаюї, відомий педагог, що заснував в Парижі і Петербурзі декілька шкіл і підприємств для незрячих. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме ця дата стала основою для заснування Міжнародного дня незрячих, головна мета якого – привернути увагу громадськості до проблем людей з вадами зору та незрячих людей. Для чего они делаются, такие мероприятия? Для того, чтобы еще раз подчеркнуть обществу, что люди с проблемами зрения есть, что для них нужно создавать определенные условия доступности, чтобы они могли полноценно интегрировать в общество, ну и, собственно говоря, чувствовать себя совершенно нормальными, полноценными людьми, имеющими профессию, ну, і все остальное. Одеська організація Українського товариства сліпих забезпечує працевлаштування, медичний і соціальний захист людей з інвалідністю по зору. Тут люди з порушеннями зору можуть регулярно спілкуватися на теми, що їх хвилюють, і підтримувати один одного. Сьогодні на честь свята гості могли гідно оцінити виставку виробів ручної роботи, а також творчості учнів спеціалізованої школи номер 11. Свої таланти активні учасники Українського товариства сліпих продемонстрували і на святковому концерті. Одним з найяскравіших номерів став виступ хорової капели з українськими народними і класичними творами. Організація активно розвиває культурну діяльність, допомагає своїм підопічним розкрити свої здібності і реалізувати творчий потенціал. У нас сохранилась традиция, что мы каждый год проводим смотры по жанрам в нашей системе УТОС. Это мы проводим один год, значит, смотрятся хоровые коллективы, другой год, допустим, солисты, третий год инструменталисты. И вот в прошлом году был хоровой жанр смотрелся. Наша хоровая капелла взяла гран-при. И я считаю, так у нас принято говорить, что в Одессе у нас в нашей системе одна из лучших самодеятельность. И мы всегда занимаем призовые места. У День людей з порушеннями зору варто задуматися про те, чи завжди ми уважні до оточуючих, і задати собі питання, що ще ми можемо зробити, щоб допомогти людям з обмеженими можливостями здоров'я. Адже, на жаль, на даний момент ще далеко не в усьому місті існує доступне середовище для людей з вадами зору та незрячих. В Одесі з'явиться ще один льодовий каток під відкритим небом. Покататися на ковзанах тепер можна буде на стадіоні «Спартак». Точна дата відкриття ковзанки буде оприлюднена пізніше, повідомили у дирекції Одеського стадіону. Як повідомляють одеські ЗМІ, вже на початку грудня на території Одеського стадіону «Спартак» почне працювати льодовий каток стандартних розмірів 40 на 20 метрів. Як сказав директор Одеського стадіону «Спартак» Михайло Чистяков, дана ідея виникла ще у минулому році. Але по ряду технічних причин реалізувати її не встигли. Цього разу, за словами Чистякова, вже нічого не завадить відкрити каток, який буде радувати одеситів і гостей міста протягом всієї зими. Каток під відкритим небом почне функціонувати у перших числах грудня. Точна дата відкриття ковзанки буде оприлюднена пізніше. І за словами директора стадіону, льодова арена зможе приймати всіх бажаючих, причому не тільки на комерційній основі. Керівництвом стадіону передбачена соціальна складова, завдяки якій хтось зможе кататися абсолютно безкоштовно, а хтось зі знижкою. Детальна інформація на цей рахунок з'явиться пізніше, а зараз на стадіоні вже демонтують міні-футбольний майданчик, на місці якого у зимовий період і буде розташований каток, який знаходиться біля театру «Мускомедії». Наш обіцяв новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 14 листопада в Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний, 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 9-11 тепла, в день 12-14 градусів тепла.